Вітаємо вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Андрієм Веселовським, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень та дипломат. Разом з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане Андрію, давайте з вами проговоримо про те, що зараз відбувається в Казані. Вчора туди почали злітатися лідери 33 країн. Там відбувається саміт БРІКС. Вже є перші новини звідти, так, хоча їх не так багато. Я очікувала, якщо чесно, що їх буде більше, але можливо ви нам поясните, чому саме так. Ну, найперше, я хочу все ж таки обговорити поїздку генсека Гутерріша на цей саміт БРІКС, де він приїхав, його зустріли, він відщипнув цього руського каравая, він з'їв цей чак-чак. МЗС України вже висловило своє обурення, та ми пам'ятаємо, що він проігнорував саміт миру, тим не менше він поїхав до диктатора. Ось, але ВООН каже, слухайте, ну це нормальна практика, він має ж тримати руку на пульсі, має знати, що там відбувається. А на саміті миру йому не треба було знати, що відбувається? Що, от, як ви це розцінюєте? Саміт БРІКС. Давайте зразу, ну як сказати, поставимо крапки над «і». Нема жодних 36 лідерів чи 33 лідери. Ну, в переліку раптом з'являється віце-прем'єр-міністр Сербії. Ну, який він лідер? Він мент по-старому. А він міністр внутрішніх справ і займається брудними справами в президентурі, при президенті. Або міністр економіки Талібану. Що таке Талібан? Ким визнаний Талібан? І що таке міністр економіки? Це лідер? Ні, це не лідер. Лідерів там небагато. Лідерів ми можемо перелічити по пальцях. Лідерів або диктаторів. І так, і так. От якби приїхав би Аятолла, він був би лідер. А якби приїхав, якщо приїхав президент, то він диктатор. І так далі. Отже, будемо обережними з цими словами. Це перше. Друге. Що таке БРІКС? А БРІКС не треба плутати з міжнародними організаціями. Це не є міжнародна організація. Це є група країн, які час від часу зустрічаються, інколи мають спільні інтереси, інколи мають спільні погляди на те чи інше. І загалом то використовують ці зустрічі в основному для двосторонніх заходів, для того, щоб про щось конкретно домовлятися одна країна з другою. Міжнародні організації – це юридичне поняття в світовій дипломатії, це органи, які мають свій статут, які мають свій секретаріат, нічого цього немає в БРІКСі. Тобто це, ну, не хочеться вживати це слово, але своєрідна сходка. Пане Андрію, говорячи про Росію, де колишній ФСБшник, так званий їхній президент, насправді це диктатор, вже скільки років тримає владу, говорячи про їхніх лідерів політичних, які повиходили так само з в'язниці, того самого Пригожина можемо згадати, тому можемо вживати слово «сходка», окей. От, просто це слово не достосовується, приміром, до прем'єр-міністра Індії. Він є нормальний, демократично обраний керівник держави, і він бере участь в цих заходах, тому що у нього є двосторонні і багатосторонні інтереси в цьому комплекті, так би мовити. От він їх там захищає, дізнається і так далі, і так далі. Обнімається. Обнімався з Зеленським, обнімався з Путіним, обнімався з Ердоганом і так далі. Приїхав туди Ердоган, він не член БРІКС. Він не учасник БРІКС. Він приїхав туди знову ж таки, щоб показати себе, щоб почути, що скажуть інші. Можливо, щоб поговорити з своїм важливим партнером Сі. І це все слід враховувати для того, щоб розуміти дійсну вагу цієї групи. Чому там є Гутєреш? Гутєреш там є, тому що він загалом-то продемонстрував себе в останні роки, в роки війни Росії проти України, як доволі безпорадна і безсила особа. На жаль.
серед генеральних секретарів ООН бували різні, але цей, на жаль, виявився надзвичайно м'яким і ніяким. Причому, коли він ставав генеральним секретарем, на нього покладалися серйозні сподівання, тому що той ранній Гутєреш, там 8-10 років тому, був доволі нормальним демократичним португальським політиком. Але з'їхало ось таке. Що це вік, чи це гнилизна всередині, якої не бачили, можна здогадувати. Чи російські гроші, чи російські гроші. Пане Андрію, власне, про те, хто приїхав, та і мета зустрічі. Ми розуміємо, що певним чином та цей БРІКС, це от ці країни якось хочуть собою уявляти глобальний південь, але в той самий час країни БРІКС відмовилися разом із Путіним боротися проти Заходу та проти долара. От Путін хотів же ж перетворити цей БРІКС на антизахідну коаліцію. Тим не менше, незважаючи на те, що туди приїхали ось представники. Не лідери, та окей, не завжди лідери, представники, давайте, різних держав, все рівно от такої підтримки Путіна немає. То, можливо, все ж таки вони приїхали з інтересів більше підтримати і десь проговорити з Сі, як ви кажете, тому що ми бачимо ось таке ставлення до лідера КНР, ми бачимо, як і Маргарита Сіманьян йому оди співала і казала, як важливо вчити китайську. Можливо, насправді всі приїхали на БРІКС не заради Путіна, а заради іншого диктатора, заради Сі? Хтось приїхав заради нього, хтось приїхав заради інших інтересів, Іран, Туреччина і Афганістан. Це ж серйозне тріо. Вони там можуть зустрітися і про дещо домовитися. Це важливе поєднання. Той же Іран і Саудівська Аравія дуже напружені історично відносини, і це теж вибухова суміш. У них є теми для розмови, або принаймні їм треба якимось чином підкреслити, що сьогодні вони ще не воюють. Завтра можуть. Тобто ми повторимо зараз, це двосторонні або багатосторонні, в невеликих, так би мовити, трикутниках, чотирикутниках, інтереси держав, які історично вимушені між собою спілкуватися, хоча їм це не потрібно. Не хоче керівник Єгипту їхати до Ефіопії, з якою Єгипет на ножах. І так само ефіопський керівник не хоче їхати в Каїр, щоб вирішувати двосторонні питання. А тут, мимоволі, в Казані вони сядуть і, може, ну, якщо й не домовляться, то принаймні продемонструють взаєморозуміння. Немає можливості перетворення БРІКС на спільну позицію Півдня, немає можливості її перетворення на антиукраїнський чи антизахідний фронт. Це зручний майданчик, так само, як через місяць буде інший зручний майданчик G20. Але на G20, приміром, не буде Ефіопії, бо вона далеко не 20. Вона, може, і не 120, ну, хіба що 120. Тому використовують це для конкретних, щохвилинних, так би мовити, інтересах в даному конкретному випадку. Хтось від Росії сподівається отримати трошки зброї, а хтось сподівається від Китаю отримати трошки грошей, або принаймні відсунути виплату чергову. Хтось, як, скажімо, Казахстан, розуміє, що це його затягають в пастку антизахідну, чи антиєвропейську, чи антиамериканську, а йому це не потрібно. Тому він каже, я на ваш БРІКС не приїду. Отже, звертаючи увагу на все те, що там говориться, те, що там проголошується, ну, наприклад, Китай проголосив, що треба перестати вести бойові дії, треба мир, всі вже втомилися від цього.
З одного так, боку, ну, тут, можна сказати... Пане Андрію, вибачте, я тут одразу уточню, та ми ж з початку повномасштабного вторгнення стежимо за реакцією Китаю і бачимо, як Китай там допомагав Росії. Зараз ми знаємо, що вже китайські банки так само десь відмовляються працювати Росією, так? Вони бояться санкцій, вони бояться тиску Заходу, але тим не менше, навіть коли Сі Цзіньпінь виступає на відкритті саміту БРІКС, він не називає війну війною, він говорить, що у зв'язку із кризою в Україні, яка триває, давайте Китай і Бразилія і інші країни півдня будемо створювати групу друзів миру. Ну, тобто він все рівно просуває свої наративи. Безперечно. Перший раз, скажімо так, через два дні після початку війни, а МЗС Китаю написав «Криза в Україні». Ну, тоді ще не можна було сказати «війна», умовно. Ну як же може після цього Китай змінити власну позицію? Це значить, він колись був неправий? Це не та держава, яка міняє власну позицію. Може статися що завгодно в світі, всі вулкани повибухають. Але якщо ми сказали колись криза, ми, великий Сі Цзіньпін, уже від цього не відступимо. На це треба звертати меншу увагу. Більшу увагу треба звертати на те, що ось цей рефрен «кінчайте воювати». Якось приходьте до миру. Він повторюється. Певною мірою він для нас вигідний. Тому що Путін... А він повторюється в тому числі і для Путіна? Пане, безперечно, саме тому він це сказав і на двосторонці, і саме це він сказав на пленумі. Тобто це не випадкові слова, і це не випадковий наспів, тому що Росія виснажується, Росія все глибше і глибше занурюється у війну, Росія починає втрачати свої наукові, технічні, промислові, авангардні, так би мовити, просування. Тупіє, грубо кажучи, економіка, політика, населення і так далі. Ну, для чого це потрібно Китаєві? В принципі, йому ж потрібен партнер, який щось ще може створити. Китай свого часу збагатився на російських технологіях. В ядерній промисловості, в промисловості, в науково-технічній сфері, ну так само і в Україні, до речі, в космічній сфері і таке інше. А він перетворюється на чемодан без ручки, суцільний танк. Пане Андрію, але таким чином, коли Сі Цзіньпінь говорить про те, що давайте от Бразилія, Китай, давайте перейдемо до нашої формули миру, і він звертається так і до України, і до Росії, як ви кажете, в тому числі до Путіна, мовляв, завершуйте воювати, в нас немає впевненості, що це будуть завершення війни на наших умовах, тому що якщо Китай хоче і далі користуватися Росією, то, напевно, він захоче, щоб там все ж таки були збережені умови Росії, а не України. Я хочу нас всіх розчарувати. Китаєві все одно, чи є Україна, чи її нема. Що буде з нею через рік, через два, через 25? Китай не бачить Україну. Китай бачить Пакистан, Індію, Російську Федерацію, Сполучені Штати Америки, Корею, і все, Японію. Великі держави, які щось можуть реально дати, які щось можуть або заплатити, або щось відкрити. Францію бачить. А Україна для нього, ну, вибачте, нуль без палички. Це може пригнічувати певною мірою. Але так воно є. Інша справа, якщо Україна змінить ситуацію на полі бою, почне бити цих ворогів і гнати їх геть з нашої території, тоді Україна з'явиться для Китаю. Поки що її там немає. Тому не будемо прислухатися до того, що сказав Сі Цзіньпінь. В наш бік, він в наш бік не говорить. А от стосовно поля бою, ми розуміємо, що ситуація на полі бою може змінитися в тому числі і за допомогою наших західних партнерів. Та ми пам'ятаємо, як на цю ситуацію на полі бою вплинуло те, що в Штатах 7 місяців думали над тим, ну, вірніше, не могли проголосувати за допомогу Україні. І як це вплинуло на поле бою, що потім, власне, самі військові аналітики зі Сполучених Штатів в тому числі і визнавали. Зараз, як ви бачите, як Захід реагує на
ось цей так званий глобальний південь, який зібрався на Бріксі. Чи відчуває він від нього небезпеку? Чи можемо ми очікувати якихось ще подальших кроків більшої підтримки України з боку наших міжнародних партнерів? Чи все ж таки, знову ж таки, все впирається в вибори в Сполучених Штатах? Воно, звичайно, впирається в вибори в Сполучених Штатах. Найближчі два тижні нічого драматичного не повинно статися, якщо воно не станеться з інших причин. Ну, там, я не знаю, чорні лебеді завжди бувають. Хтось раптом помре або щось раптом з'явиться абсолютно нове. Але серйозну розмову з Великим Півднем чи Глобальним Півднем Євроатлантичне товариство буде вести в Бразилії через місяць з копійками, коли відбудеться G20. Ось це і є те місце, де реально представлені дві, я би так сказав, і опонуючі, і взаємодіючі сили сьогоднішнього світу. Тобто, де і глобальний південь в своєму, так би мовити, максимальному розквіті, де і найбільші держави демократичного заходу, там питання України не буде першочерговим, але воно буде весь час на тлі всіх інших питань. І до того часу в Сполучених Штатах з'явиться новий президент, який, можливо, і не приїде туди в якості нового президента, але там буде незримо стояти. І політика вже буде кроїтися за участю цього нового президента. Так що дочекаємося G20 для цього. А щодо допомоги Україні кількісної і якісної, все, що можуть вишкребти зайвого зараз, проводять серйозну ревізію наші партнери, ось ті 50 країн, які в Рамштайні. Повторюю, вигрібають все, що у них залишилося в запасах, тому що відбувається паралельно серйозне оновлення техніки, поле бою змінюється, вони це бачать в Україні, дронів треба більше, танків треба менше, ну і так далі, і подібні речі. Крейсери і лінкори стають зайвими, а Магура і інші, так би мовити, морські дрони стають якраз більш потрібними. Тобто ми будемо отримувати теж приблизно стільки, скільки ми отримували, може трішки більше. І очікуємо, що як тільки вибори в Сполучених Штатах відбудуться, то тоді і будуть прийматися серйозні рішення, які стосуються і плану перемоги, який президент України возив Вашингтона, потім по інших столицях і представив українському народові, і можливості скликання саміту миру чергового, чи не скликання, і так далі. Так що, на жаль, треба потерпіти, почекати. Ну, тут питання в тому, чи варто просто терпіти, так? Чи можемо ми зробити якісь, ну, не знаю, дії, заяви, нові союзи зав'язати і підписати документи про нові союзи? Що нам в цьому випадку робити? Заяви нікого не переконують. Переконують, взяли вугледар чи не взяли. А так само переконують, війшли в Курську область чи не війшли. Ось це те, до чого приглядаються і чого кожен ранок очікують новин в усіх наших країнах, і партнерах, і ворогах. Тут все визначається. Які нові союзи? Все вже визначено, хто з ким. Всі, хто міг засвітитись, засвітився, і хто на щось здатен, він засвітився. А якщо, скажімо, Нігерія не висловила жодної думки на цю тему, ну то не страшно. Вона сама по собі, а світ сам по собі. Це не її інтереси. Так що нам треба, як то кажуть, не суетіться, а наша дипломатична і, скажімо, ну, дипломатична насамперед активність і зовнішньоекономічна активність, як була, так і є насамперед спрямована на те, щоб добувати озброєння, а боєприпаси, і якомога швидше, і якомога дешевше. Це робиться в режимі нон-стоп, і, власне, певною мірою ми бачимо, що результати є. Ну і, крім того, треба вирішувати домашні питання.
знаєте, чи це міжнародне питання, чи домашнє, майже 100 тисяч самовільно наших громадян самовільно покинули військову службу і втекли в тил. Або там скільки з 90 тисяч, ні, 40 тисяч людей незаконно перетнули кордон. Або там ще якась колосальна кількість людей незаконно отримали інвалідність. І теж не посилює наші Збройні Сили, а отже не посилює можливості перемоги. І сьогодні мені потрапили на очі драматичні цифри. Українці витратили за 9 місяців цього року, 93 мільярди гривень на купівлю нових автомобілів, що на 20% більше, ніж минулого року. Значить, живемо краще, значить, все в порядку. Ось розумієте, це все і є тим тлом, на якому відбувається війна. І говорити про те, думати про те, що наші партнери цього не бачать, не знають, ну, якщо ми з вами знаємо, якщо воно в ЗМІ, то й вони знають. А це помилка. І отже, з цим треба щось робити. З цими МСЕКами, з цими кордонами, з цими автомобілями і так далі. В Британії, і тільки в Британії, в тій же Німеччині, після Другої світової війни, діяв абсолютно жорсткий квотовий контроль за отриманням бензину. Це 40 літрів на місяць. Куди хочеш, туди їсть. Хочеш на пляж, а хочеш до тещі. Твої проблеми. Але 41 ти вже не отримуєш. У нас можна. І 500, і 50 тонн можна. Ну, а це імпорт. Це імпорт, ми їх не виробляємо. Розумієте? Ми їх не виробляємо, ці тонни. Але давайте от поговоримо власне про те, а що ми можемо зробити. Буквально останнє питання. Президент України доручив розробити ще один план щодо війни. Про це нам повідомляє BBC Україна. І він заявляє, що це не буде альтернативною плану перемоги. Це будуть, власне, ті кроки, які має виконати сама Україна. От які це кроки мають бути? Дуже правильне рішення. І, власне, показово, що на це зауважили в основному представники різних неурядових організацій, різних засобів масової інформації. І вже тоді, на тому етапі, коли президент Зеленський був у Сполучених Штатах і представляв там план, а говорилось, а де ж план для українців? І після того, як він виголосив свій план в Верховній Раді, він почув ці пропозиції, і дуже добре, що він це робить. А що повинно бути в цьому плані? Власне, частину я вже сказав. А повинно бути перетворення України на воюючу державу, де не можна купувати 40 квартир, де не можна виїжджати 5 тонн імпортного палива, де не можна, так би мовити, кататись на Мальдіви і все таке інше, де не можна викладати тротуарною плиткою при фронтові міста, а викладають, і ми це все знаємо. Ось ці речі. Так само, як і регульоване нормальне оподаткування, так само, як і митниця, яка залишилась тою ж самою українською митницею, яку ми знаємо 30 років, яка дає нам рівно в 3 рази менше прибутку, ніж повинна. Ну, правда, деякі оптимісти кажуть, що і 5 разів, але це, мені здається, це перебільшення. Отже, все це і є наш внутрішній план. Той, хто може воювати, повинен воювати. То не може воювати, повинен спрямувати своє життя на те, щоб допомогти тому, хто воює. А просиджуючи кожен вечір в дискотеці і проциндруючи там, знову ж таки, імпортні, найкращі шампанські, він не допомагає, а він шкодить нашим Збройним силам і нашому бізнесу, тому що це імпорт. Брати відповідальність на себе за майбутнє своєї країни. Пане Андрію, я дуже дякую вам. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, що були з нами. Залишайтеся, повертайтеся.